що, всім привіт! І з вами в студії обратно Volkswagen Polo Classic. Машина папи. Коротше що, будемо зараз щось робити. З кулісою рішилося так. Буде просто така палка. Я ту всю м'якушку, той весь набалдашник зрізав і все, і красота. Відкрилась. Так, трудності з лядою, це ми все устранимо. Трудності з замком. Тут є така чудо-проволочка, за яку ми дергаємо, і він відкривається. Щелк. І він відкритий. Ну, так, газові упори поміняємо. В общем, проволочку, коротше, ми знімаємо. Не вийшло зняти мені ремонт. Ну, я зараз вам покажу приблизно, що тут було. Коротше, оцей замок. Коротше, він, во-первых, мішав язичку відкинутися, оцей рычаг. І зараз що у нас виходить? У нас зараз виходить те, я просто зібрав його, як воно должно бути. Він замикає, а відмикати вже не може. Коротше, прийшлося його трошки переділати по-своєму. Тепер все працює. Так, беремо ключик. Витягуємо. Все. Він замкнутий. Провертаємо сюди, витягуємо. Він відкривається. Так що тут поки все. Ще предстоїть уборка, хімчистка. Постираємо чехли. Пилючку уберемо. Ну, ручку КПП я вже показував. Розібратися з магнітофоном, тому що він, чого папа зробив цей, коротше, тумблер. Бо він постійно щось там у ньому світиться і сажає акумулятор. Треба переподключити його нормально, щоб він вирубався. А ну давай, Дениска. Ну то що, денчик як обично, коротше. Шпакло в руки чи в зуби і погнав. Да? І як воно процес? Ти бачиш, які у нас серйозні машини вон стоять із синіми номерами. Ага. Доставати. О, так. Виключись. Все. Так, достали. Хорошо, радіо вже випало само. Надо ще закріпити шахту. Тому що дребежить усе капець. Так, в общем, такі приборчики. Получається, що тут постійний плюс і тут плюс йде через тумблер. А він должен йти через замок зажигання. Коротше, зараз буду розбиратися з цим. Ну, звісно, тут просто примотали, ще один плюс постійний. Так, а нам треба наоборот, щоб вона робила. Це у нас плюс після замка. Нам треба, щоб він був отут. Коротше, розібрався. Те, що сюди колись приходило, тут немає нічого, ні зажигання включене, виключене. На цьому красному постійний плюс. А нам треба постійний плюс ось сюди. Ми зараз просто це все відкусимо. На фіолетовому з'являється плюс, коли включаємо зажигання. Ми його підключимо сюди. Як розібрати цей розйом, щоб його перепінувати? Ось підковирюємо цю штучку. Витягаємо. І в нас розблоковані всі піни. Можна доставати і перепіновувати. Фух, коротше, далі, щоб їх витягнути ці піни, треба поморочити голову. Прийшлось зробити таку, типа, штучку. Її вставляєш отако. Дивіться, тут ось по бокам дві защелки. Коротше, їх треба отсюда зжати, а потім витягнути сам пін. Це дуже важко. Фух, закончились мої, коротше, нравственні страдання. Дивимося, що вийшло. Поки що підключив на пробний. Включаємо зажигання. Клас. Ну, тому що вона знята була, зараз, коротше, ніфіга не цей. Так, єсть.
Включимо, наприклад, не першу пісню, а включимо взагалі якусь ліву. Міша Круг. Так, грає. Включили зажигання. Виключили зажигання. Вона потухла. Включаємо зажигання. І вуаля, пісня йде далі, нічого не збивається. Все нормально. Зараз попробуємо запустити. Завелась дуже погано. Все робить. І що я можу сказати? Два піна поміняли і тепер ніяких ні тумблірків, нічого немає. Так що обов'язково підпишіться на канал. Буде цікаво.